Загалом, вже станом на сьогодні, вже понад 2 мільйони українців оновили дані у застосунку «Резерв Плюс». Водночас кількість продовжує зростати. Про це також повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко і зазначила, що якщо б 2 мільйони прийшли одночасно оновлювати дані в ТЦК в Україні, то це зайняло б понад 235 діб. І чергове нововведення в мобілізації. В Україні затвердили новий документ, який має бути у тих працівників ТЦК, які здійснюють оповіщення. Про це розповів адвокат Роман Сімутін. За його словами, під час перевірки військово-облікового документа представник ТЦК зобов'язаний назвати своє прізвище, ім'я по батькові і посаду, а також показати службове посвідчення особи, уповноваженої вручати повістку.